19-річний кропивничанин Максим Козиний написав пісню для української співачки Анни Трінчер. Максим – студент, який створює та переспівує українську музику, аби підтримати музичний фронт країни. Дуже давно вже граю на музичних інструментах, на багатьох музичних інструментах. Я навчаюсь в театральному університеті, закінчив музичну школу, і в нас з моїм другом є гурт, який називається «Ба-бенд». Можливість написати пісню для популярної співачки виникла випадково, завдяки подрузі Максима. Взагалі я дізнався про цей конкурс через свою подругу, яка скинула мені цю історію і каже: «Дивись, це твій шанс, тобі обов'язково потрібно його використати». Я взагалі не хотів. Це так було. Я просто вважав, що пісні про війну, вони будуть актуальні тільки в воєнний період, а після вони вже будуть нікому не цікаві. Тож хлопець взявся за створення пісні. Я почав писати, скинув Ані пісню, і вона написала, що окей, мені дуже подобається. І знаєте, після цього в мене якось прийшло натхнення, і я зрозумів, що це все не просто так. Почувши пісню, у співачки йокнуло серце. З 6000 варіантів пісня хлопця стала лідером. І частину Анна вже презентувала своїм шанувальникам. І приносив у ліжко, я тебе цілувала, ти обіймав мене ніжно, сонце засяє, все буде добре. На наше прохання Максим виконує нову пісню і для наших глядачів. Засипле душу листям золотий листопад, повертайся живим, лиш повертайся назад, вірить в тебе батьківщина твоя і я. Тим часом почути, як співає автор пісні, можуть кропивничани чи не щодня. Учасники гурту «Ба-бенд» часто виступають як вуличні музиканти у центрі міста. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.